Одне з головних завдань наших лікарів – переконати вас у тому, що в людському організмі немає нічого сороміцького чи огидного. І сьогодні Валерій Ославський готовий підняти ще одну заборонену тему. У нас її соромляться, а от гостинні німці будуть годувати вас до тих пір, доки не почують її у всій красі. Сьогодні ми говоримо про відрижку. А говорити про відрижку будемо на фестивалі пива, адже пінне та відрижка завжди поруч. Що ви знаєте про відрижку? Нічого. Ми не дуже хочемо говорити. Я зрозумів. Ось так от. Відрижка – це добре чи це зле? Це зле. Це таке некоректне питання. У вас є хвилинка вільна? Одна. Смачного. Доброго дня. Сьогодні ми говоримо про відрижку. Як чоловік. Ви зможете перекладати, якщо що, так? По-русски хорошо говорить. А скажіть, будь ласка, як часто чехи отригивають після употреблення пива? Отрижка. Воздух. Я не розумію. А дівчина казала, що він все добре розуміє. Що ж, здається, чехи, як і українці, також соромляться говорити про відрижку. Але наш лікар налаштований рішуче. А що таке відрижка взагалі? Безкультур'я. Єстественні якісь організми, діла. Фрази, мабуть, якісь, так? Ще? Я нагадала, що це жовудок почав працювати. Треба випити мінералки, щоб жовудок заработав. Відрижка – це вихід зайвих газів зі шлунку. Якщо повітря більше, ніж 200 мл, а саме стільки може вмістити газовий міхур, м'язи шлунку скорочуються, розслабляється стравохідний сфінктер і повітря виходить через ротову порожнину. Чоловік пускає відрижку? Ні. Він не такий. Якщо пережер, відригує. Якщо чоловік переїв, він відригує. Хоча ви казали, що не відригує. Що може бути причиною відрижки, крім переїдання? Чашку. Просто треба заглотити повітря. Давайте спробуємо. Це прям як пісня звучало. Ми говоримо сьогодні про відрижку. Ви відригнули тільки що, чи мені здалося? А які буденні побуті, які звички, які ви не приділяєте уваги, але вони можуть стати причиною того, що у вас буде відрижка. Це дуже складний процес. Такі буденні звички, як розмови під час їжі, швидкі перекуси, вживання жувальної гумки сприяють захопленню зайвого повітря, яке і провокує відрижку. Які продукти можуть викликати відрижку? Пиво, м'ясо. Щось з'їсти, якусь неякісну. Жирне, остре, аджика, цицака, все таке. Чи все нормально? Вам не заважає? Іноді дуже. Я сам шеф-повар. Дуже часто приходиться пробувати жирне. Що ж, шанувальники жирної їжі справді часто стикаються з відрижкою. Справа в тому, що важка їжа довго перетравлюється та сприяє скупченню зайвих газів. Якщо у вас відповідальний день і ви не можете дозволити собі відрижку, окрім жирної їжі, вам слід відмовитися від продуктів, які навіть у невеликій кількості сприяють газоутворенню. Це свіжий білий хліб, горох, капуста, цибуля, молоко та, звісно, газовані напої. А що ви порадите людині, яка періодично відригує? Людина може вибачитися. Можна просто не замічати ці речі. Можливо, йому потрібно сходити до лікаря. До якого? Я не знаю, чесно. Які захворювання можуть викликати відрижку? Я думаю, можна ніяк. У нормі здорова людина відригує лише після їжі або після того, як переїсть. Якщо вас турбує постійна відрижка, незалежно від їжі, слід звернутися до лікаря. Адже така відрижка може бути симптомом гастриту, виразки, неврозу шлунку, хвороб серця та судин. Відрижка – це наслідок поганого виховання. Так вважають українці. Настав час змінювати ставлення до сигналів організму, і Валерій вдається до хитрощів. Я тоді вас запрошую на наш чемпіонат по відрижці. Якщо виявиться, що у вас найкрутіша відрижка сьогоднішнього дня, ви отримаєте подарунок. Я фестиваль виграв. Домовились.
Так, доброго дня. Я так розумію, що тут зібралися люди, які нічого не соромляться і дуже хочуть спробувати себе в змаганнях на найголоснішу відрижку сьогоднішнього фестивалю. От такий британець Пол Хан, який відригував на рівні того, як їде потяг. Сьогодні у когось з вас є можливість побити цей рекорд. Все дуже просто. Я наливаю вам газований напій. У мене є от такий пристрій, який буде вимірювати децибели вашої відрижки. Ми будемо порівнювати зі шкалою, а також записувати ваші результати. Людина, яка виявиться найгучнішою, отримає від нас ось такий подарунковий сертифікат. Хто перший? Хто сміливий? Як вас звати? Олександр. Прошу. Поїхали. Це точно зараз буде відрижка? Що ви знаєте, людина плаче. Природна вихованість не дозволяє йому зробити відрижку на людях. Ні, це щось. Я 55,8. І це приблизно на рівні між принтером та пилососом. Так досить скромно. Хто наступний? Та давайте я чую. Павло, учасник номер 2. 3, 4. 83, друзі! Це значно краще. Це приблизно між пилососом і бензопилою. Ніколи не думав, що я це запропоную зробити дівчині, але ж... Як часто ви відригуєте? Досить часто. Досить часто? Гість, який часто відригує, прийшовся б до душі монголам та китайцям. Адже відрижку ці народи сприймають як велику подяку за їхні кулінарні старання. Давайте зробимо наші ставки, друзі. Як ви вважаєте, Ірина у нас буде на рівні принтера чи ближче до бензопили? Внішнього віду, Петюна. Готові? 3, 4. Нічого. 66,0, друзі. Краще бути на рівні пилососа, ніж на рівні бензопили, як на мене. Добре, наступний. Я взагалі предпочитаю з горла. Якщо можна. Можна, чому ні? Тут є певна своя метода. Паралельно з напоєм заходить повітря. Що більше повітря потрапляє до шлунку, то гучніша та триваліша відрижка. Цей факт підтверджує і мешканець Нідерландів. Чоловік за допомогою власної відрижки знайшов спільну мову з коровами. Готовий? Прошу. Встаєм. О. 59. Слабенько. І я прошу вас. Вас звати? Коба. Коба. Бо ось це, я розумію, є перемога. Друзі, ваші оплески 86,9. Мені приємно, що саме вам дістається сертифікат. Ми закликаємо не соромитися відрижки, але не агітуємо взагалі не звертати на неї уваги. Чому? Розповість наш ведучий у незвичний спосіб. Я приніс ще певну кількість парфумів. Вони специфічні. Прошу вас. На що схоже цей запах? Трошки каналізації. Це запах тухлих яєць. Скажіть, будь ласка, якщо людини після відрижки залишається відчуття запаху тухлих яєць, про що це може говорити? Як ви думаєте? Напевно, травлення не справилося з тим, що людина є. Це не тільки проблема з травленням. Відрижка, що має специфічний запах, може вказувати на проблеми зі здоров'ям.
Гнилісне або відрижка тухлими яйцями буває при гастриті зі зниженою кислотністю та навіть раку шлунку. А от якщо під час відрижки ви відчуваєте гіркуватий запах або присмак у роті, це говорить про те, що до вашого шлунку або стравоходу потрапила жовч. Причиною рефлюксу жовчі може бути жовчокам'яна хвороба, запалення жовчного міхура. Кисла ж відрижка – симптом гастриту, виразки або рефлюксної хвороби, під час якої соляна кислота шлунку потрапляє до стравоходу. Я переживаю за здоров'я мужа. Прошу вас до мене. Давайте зробимо такий невеличкий експеримент. Ви знову спробуєте відригнути, і ми, враховуючи ці запахи, ви самі продегустуєте і зрозумієте, до якого спеціаліста потрібно вашому чоловіку. Давайте з вами зробимо цей експеримент. Відчули, так? Більш кислотний запах. Я думаю, що саме час звернутися до гастроентеролога і зробити фібрилятороскопію. Чи далеко до виразків? Тож відрижка – це дійсно непоганий діагностичний матеріал для з'ясування стану вашого здоров'я. Шановні друзі, мені було приємно з вами сьогодні спілкуватися. Я маю надію, що наш експеримент буде достатньо інформативний для вас і допоможе не пропустити складне захворювання. Гарного дня, на все добре. До побачення. Не варто соромити сигналів, що подає нам організм, адже інколи причина набагато серйозніша, ніж питання етики. Я бажаю вам тільки здорової відрижки.